Всем привет! 8 апреля и город Ивано-Франковск. Эпицентр. Приглашаем вас на авторский мастер-класс от Александра Гнатюка с трафаретами и оттисками DFA Декор. Александр подробно покажет, как работать декоративными материалами компании Файдаль с применением оттисками DFA. Кто примет участие, Саша подарит трафареты, а для самых активных мы разыграем оттиски DFA керамогранит. Не упусти возможность получить знания, познакомиться с новой линейкой материалов компании Файдаль, получить возможность выиграть крутые призы. 8 апреля, ждем тебя. Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних штукатурок. Хочу повідомити, що 8 квітня в торговому центрі «Епіцентр» у місті Івано-Франківськ відбудеться мій авторський майстер-клас по нанесенню декоративних штукатурок. Також першим трьом покупцям торгової марки Файдаль обов'язково будуть дарунки у вигляді трафаретів від Антона ДФА. Також самий важливий подарунок покупцю торгової марки Файдаль на суму від 20 тисяч буде оттиск керамогранит від Антона ДФА. Тому з нетерпінням буду чекати вас на моєму майстер-класі. Відбудеться він 8 квітня в торговому центрі «Епіцентр» у місті Івано-Франківськ. До зустрічі!